Будівельні роботи з реконструкції лівобережної дамби річки Тиса на ділянці сіл Теково та Гетиня розпочалися в кінці 2019 року. Сьогодні, незважаючи на всі труднощі і перешкоди, об'єкт урочисто відкрили. Сьогодні, скажімо, це історичний день, тому що 3 роки назад ми тут святкували стартову конференцію проєкту, започаткували початок будівництва цієї дамби. І сьогодні, 22 листопада, ми завершуємо це будівництво великого інфраструктурного об'єкту. Це 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса на ділянці Теково-Гетеня. Сьогодні ми здали цей об'єкт в експлуатацію. І можемо сказати, що жителі Затисянщини можуть спати спокійно, вони є захищені від паводку, високого паводку, який може бути раз в 100 років. Реконструкція західної дамби – це запорука захисту мешканців даної території від можливих наслідків водної стихії. 3 роки назад басейнове управління водних ресурсів річки Тиса у співпраці з партнерами, це і угорський партнер, такі само водогосподарська організація з Угорщини, це місцева районна адміністрація, розпочали проєкт, інфраструктурний проєкт, який передбачає захист території Батарської меліоративної системи, або Затисянщини, іншими словами, від паводкових вод річки Тиса. Проєкт зміцнення транскордонної безпеки спільними заходами, спрямованими на запобігання паводків та затоплення внутрішніми водами у межиріччі річок Тиса і Тур передбачає 3 інфраструктурних напрямки. Перший – це реконструкція безпосередньо 9,5 кілометрів дамби. Це будівництво центру протипаводкового захисту, який буде інтегровано в загальну автоматизовану інформаційну вимірювальну систему ТИСа. І це закупівля експлуатаційної техніки, яка потім має експлуатувати цю захисну дамбу. Що стосується дамби, то дійсно це ділянка дамби, якщо брати в цілому глобальному масштабах, це ділянка дамби Вілок-Королево, вона має понад 30 кілометрів довжини, невирішеними з 10-го року залишилися 9,5 кілометрів, вони найскладніші були, і на сьогодні ця задача вже, ця поставлена задача вирішена повністю, таким чином вся ділянка цієї довжини реконструйована, і населення, і території захищені від паводкових вод річки Тиса. Долучилися до заходу представники влади різних рівнів. У нас є багато проєктів, але радує те, що цей проєкт був вчасно реалізований. Реалізація його була за 2 роки. У грудні 2019 року він був старт. І вже сьогодні ми маємо захищену частину Закарпаття від паводків. Цей проєкт дамби – це 32 кілометри від Вілока до Королева. Не оминув подію і народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Владислав Поляк. Як житель Виноградівщини, не чуток знаю про катастрофічні наслідки паводків для нашого населення. Там, де раніше збирали тонни овочів, якими ласувала вся країна, після паводку залишилися тільки бур'яни та розруха. Через збитки місцеві жителі змушені були їхати на заробітки, щоб відновити своє господарство. Пам'ятаю, коли через паводок у 98-му році з берегів вийшли річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латориці. Найбільше в області тоді постраждали села Виноградівщини. Саме тому важко переоцінити роль реалізації таких необхідних інфраструктурних проєктів, як безпечна Тиса. Більше 12 гектарів та 10 населених пунктів стали захищеними від стихійного лиха завдяки злагодженій роботі української та угорської сторін. Дякую усім причетним, нашим закордонним колегам, підрядній організації, Державному агентству водних ресурсів та басейному управлінню Тиса. Вірю та переконаний, що це не останній реалізований проєкт такого масштабу на території нашого регіону. Закарпаття у силу свого географічного положення є незахищеним від водних негод. Реконструкція лівобережної дамби річки Тиса на Виноградівщині була необхідною. Ця дамба, вона захищає не тільки Україну, вона захищає ще і частину Угорщини, можливо, навіть Румунії від паводків, тому що ця спрямована цією дамбою річка, вона вже зараз під контролем. Хочеться подякувати нашим партнерам, які взяли в цьому участь, Європейському Союзу, який надав можливості нам брати участь в цьому гранді.
Народний обранець Владислав Поляк, перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький, а також представники Берегівської районної ради та місцевих громад оглянули реконструйований об'єкт, урочисто переданий у експлуатацію. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами вдалося реалізувати, але потрібно врахувати, що частина в реалізації цього проєкту є кошти з державного бюджету, кошти з місцевих бюджетів. І тому цей проєкт реалізований завдячуючи спільним зусиллям. І в тому числі більша частина – це кошти міжнародних організацій, Євросоюзу. Берегівська районна державна адміністрація також є партнером в даній угоді. І реалізація заходів, які були передбачені, дозволила захистити населення, біля 30 тисяч населення, від можливих паводків. Місцевих жителів запевняють, конструкція міцна і надійна. Уздовж дороги облаштували сигнальні стовпчики. Крім цього, придбали техніку та обладнання, за допомогою яких здійснюватимуть догляд та підтримку дамби у належному стані. Жителі нашої громади, тобто жителі Курлівщини, не щуток знають про ту загрозу, яку собою несе паводок, тому що в 2001-98 роках ми відчули це безпосередньо на собі, і тоді масштаби підтоплень були досить значними. Саме тоді, в той період, почалося будівництво тої частини дамби, яка захищає фактично Королеву і найближчі до нього села. А цей проект вже зараз захистив інші населені пункти Курлівської громади, тобто Теково, Сасово, тобто значущість даного проекту досить висока. Це в першу чергу безпека для наших громадян, для їхнього майна від збитків, які несе за собою природа під час поводку. Завершення будівництва критично необхідного об'єкту стало справжнім святом та історичною подією для жителів Затисянщини. Після захопливої презентації усіх присутніх радували своїм співом місцеві школярі, які виконали ряд українських патріотичних пісень. Завдяки даному проєкту вдалося покращити транскордонне управління водними ресурсами та зменшити негативні наслідки майбутніх паводків у межах всієї Батарської меліоративної системи.